рада знову вітати вас на 9 каналі. Літо переступило свій екватор, і якою буде погода у вівторок 18 липня, розповім вам прямо зараз. На території всієї нашої області буде ясно та тепло. Вітер буде змінних напрямків з поривами від 10 до 12 метрів на секунду. Ночі лишатимуться прохолодними, а дні – липнево-теплими. Так у Дніпрі вівторок буде ясним. Лише по обіді можлива слабка хмарність, але опадів вона не обіцяє. Ніч буде свіжою – від плюс 15 до плюс 20, а день – приємно теплим – від плюс 21 до плюс 26 градусів. Аби добре виглядати, чисту воду слід вживати. Вода від торгової марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. У Марганці та Нікополі ніч буде ясною та приємною – від плюс 15 до плюс 22 градусів. А в день по обіді сонце можуть сховати хмари та температура лишатиметься теплою – в межах 22-27 градусів тепла. Прохолодною ця ніч буде у Кривому Розі та Жовтих Водах – від плюс 13 до плюс 21 градуси вище нуля. В день ці міста сонце зігріє до плюс 26. Ясним небом можна буде милуватись тут вдень і вночі. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді ніч також буде свіжою – від плюс 13 до плюс 21. Виходьте споглядати зорі, бо ніч буде ясною та безхмарною. Ранок та день у цих містах теж будуть сонячними. Лише у Кам'янському по обіді можлива незначна хмарність. Денна температура дозволить насолоджуватись липнем. Сонце розігріє ці міста до плюс 28 градусів. Атмосферний тиск лишатиметься в межах норми по всій нашій області. Наразі це всі погодні новини. З вами була Тетяна Запаря. Пам'ятаємо, щира посмішка за будь-якої погоди завжди у моді. Зустрінемось за добу на 9 каналі. Бувайте бадьорі!